Ти народився в Естонії, в Єхві, жив в Харкові, в Києві, тепер в Франківську. Що спільного між цими містами? Між всіма цими містами спільне це є моє власне життя і спогади. Кожне з цих міст, воно дуже сильно вплинуло на мої, на мій світогляд, на мій розвиток. Кожне по-своєму. А мені, звісно, дуже не вистачає Естонії, тому що це моя батьківщина. Напевно, найтепліші спогади, тому що це спогади дитинства, доволі безтурботного і доволі доброго. Саме це мені дуже подобається у Франківську, те, що він нагадує мені Естонію. Ми зараз йдемо вуличкою, яка, як на мене, дуже сильно схожа з Таліном. Талін – це столиця Естонії. Там зараз живе мій брат, інші мої родичі. Я якось навіть брату скидав фото. Говорю, дивись, для мене це дуже схоже на Таллін. Говорить, це дійсно щось спільне є. Ми записуємо це інтерв'ю більш ніж через тиждень після обстрілу харківської типографії. Я знаю, що ти недавно закінчив свою книжку, і ти її відправив в одне з харківських видавництв. Про що ця книжка і чому для тебе важливо видати її саме в Харкові? Те, що відбувається зараз в Харкові, і та трагедія, про яку ти кажеш, це настільки великий біль. Кожен прильот по Харкову – це прильот по місту, якого я дуже люблю. А це прильот моїм подрузям, які там живуть, подрузям, які його захищають. І це прильоти по моїм спогадам. Харків – це одне із міст моїх спогадів, а ця книга – це саме книга спогадів. І багато історій, які там написані, вони написані саме про Харків чи про харківський період. Багато з них я написав, знаходячись в Харкові. Тому, я думаю, це буде дуже правильно, якщо ця книга з'явиться саме там, в місті, яке по великому рахунку мене сформувало як людину і дуже сильно вплинуло на те, яким я є зараз. Війна, вона не тільки приносить втрати, війна ще й єднає. Франківськ прихистив дуже багато харків'ян, і не тільки, але і багато франківців зараз знаходяться на фронті, захищає Харків. Ми були об'єднані, але зараз ми стали ще більш тісним таким світом, ще більш відчуття єдності, і це у всьому. І це і в культурі, і це і в спротиві. А в Франківську до того моменту, як я сюди приїхав, жило дуже багато моїх друзів і знайомих. Зараз їх стало ще більше. І я взагалі, у мене іноді є враження, що я прожив тут майже все життя. Бо дуже часто, коли я йду по вулиці, я зустрічаю знайомих мені людей. І це чим далі, це стається все частіше і частіше. Тож я вважаю, що в себе вже певною частиною цього міста. Це моя тимчасова оселя. Це і майстерня, і спальня, і їдальня, і прихисток, і захист, і взагалі мій світ. Все дуже зручно, все під боком. Тут комп'ютер, тут плакати, тут робляться плакати, тут живопис. Повернувся, я вже в живописній майстерні. Повернувся, я роблю комп'ютерну графіку. Ну і тут же поруч сплю. Все поруч, все разом. Я народився в Естонії. В Україні пуповини мої немає. В Естонії я не був вже років 13, здається. І я мрію, що я туди потраплю, поспілкуюся з рідними, особливо з братом. Схожу на могилу своєї бабусі Хільди. А по-естонськи бабуся – це Ванайма, стара мама. І насправді Хільда для мене довгий час була мамою, бо батьки мої жили в той час в Ленінграді. А я зростав у бабусі аж там до 3-го класу школи. І вона по факту там була моя друга мама, а деякий період напевно, майже єдина. Дуже довгий час після 3-го класу школи, коли батьки мене привезли в Харків, я по великому рахунку, не дуже сприймав Україну, але це навряд чи було пов'язано з саме країною, це було пов'язано просто з тим комфортом, якого я лишився, коли опинився з батьками в комунальній квартирі в Харкові, а в інших умовах, в іншій школі, інші люди, інші звички. Я дуже довгий час звикав до цього і хотів жити в Естонії, ці думки зі мною були
дуже багато років поспіль, але зараз я щасливий, що сталося так, як сталося, я лишаюся тут, бо я відчуваю, що саме в цей час і саме тут я найбільш потрібний, навіть для самого себе. Я відчуваю, що я знаходжуся там, де маю бути, і у мене навіть є одна робота, я вважаю її головною для себе, власне, своєї творчості. Дякую Боже, що я тут. Бо це дійсно те місце, де ти можеш стати людиною, як я собі уявляю це слово, розкритися у всьому, що є в тобі, як погане, так і хороше. І саме цей час, це максимальний час для того, щоб стати людиною, стати собою. В Україні дійсно немає моєї поповіни, але є поповіна мого сина. Саме через нього я почав робити те, що роблю зараз, тому що мені дуже хотілося зробити щось, що могло би вплинути на зміни країни, в якій народився мій син. Саме тому я пішов свідомо вже на Майдан в 13-му році. Саме тому мені дуже хотілося хоч якось допомогти захисту нашої країни. Але в 14-му році після психіатричної лікарні я лежав вдома у батьків в Харкові і не міг навіть поворушитися. Все, що було, це білі сльози. Я розумів і відчував ті перші втрати, які тоді сталися. Я дуже хотів долучитися хоч чимось, але просто той стан, якому я був, не дозволяв мені це зробити. Тож малювання це стало таким єдиним виходом, не тільки як терапія, а й як можливість висловитися з приводу всього того, що відбувається, а можливо навіть комусь допомогти. Що ти відчуваєш, коли завершуєш картину? Дуже по-різному. Іноді спустошеність, іноді радість, що я висвободився від якихось думок. А іноді я просто думаю далі, що робити. Що я можу все зробити. А зараз що ти відчуваєш? Сум. І біль. Дуже важкі часи, дуже важкі випробування. Але саме в них стає зрозуміло, що кожен з нас має зробити все, що в його силах, заради тих, хто нас тримає і захищає. Заради тих, хто нас тримав і захищав, в пам'ять про них. Ми просто зобов'язані робити. Кожен на своєму місці. І кожен для того, щоб ми вистояли всі разом і разом перемогли.